розширитися. Хто не знає, співається онлайн-видання для молоді, для тих, хто шукає саморозвиток для себе про можливості. Тому наш основний продукт – це інформація, і наша цільова аудиторія – це переважно люди віком від 18 до 25 років, тому приклади до подобного періоду. Ну, почати хочу з того, що щоб сформувати аудиторію, яка довірятиме вашому бренду, вашому проєкту, яка буде лояльною до вас, потрібно дуже уважно проаналізувати її бажання. Це звучить банально, але насправді над цим треба дуже важко працювати. Потрібно випрацювати план публікації, час публікації, який буде вигідно саме для вашої аудиторії. На нашому прикладі у нас це переважно студенти. Студенти, як ми знаємо, це люди, які традиційно вчилися, не сплять вночі. І так зачасту буває, що, наприклад, якщо запостити якийсь матеріал там о першій чи о другій ночі, виходить, що він набирає переглядів, де можна брати переглядів в 10 разів більше, ніж матеріали, які там ми запостили у прайм-тайм, поставили в соцмережі. І взагалі прайм-тайм – це така специфічна штука, бо знаєте, 19-20 годин на вечір. Але у вашій місці з'являється просто безмежна кількість публікацій. І виходить так, що соціальні мережі можуть взагалі не закрити ваш пост у цю стрічку. Тому що ми знаємо, наприклад, Facebook зараз дуже жорстокий, як тільки він бачить, чи у вас якісь там дуже класні оформлення, він вас одразу опускає, тому що зачасту ви не платите йому за це гроші. Так само я рекомендую постійно тестувати якісь нові стратегії публікації, тому що наприклад, зачасту ви в інтернеті знайдете пораду. Ось ви тільки запустили свою сторінку, у вас є 2 місяці на те, щоб якось проаналізувати, як на це реагувати на аудиторію, і ви працюєте графік, за яким ви будете працювати стабільно. Або, наприклад, радять, якщо це Facebook, типу оптимальна кількість постів для нього – 20 кейшів. Уявіть вашу стрічку і згадайте хоча б одну сторінку, яка з'являється близько 10 хоча б у вашій стрічці. Це буває дуже рідко, і тому не вважайте ці поради якимись просто ідеальними для вас, вони не працюють зачасту. Тому що, наприклад, ми спробували постати десь 15 записів на день. Спочатку охоплення були дуже класні, ми все дуже класно раділи. Потім проходить якийсь час, і охоплення падає на кілька десятків тисяч. Тому потрібно постійно експериментувати. Ну, наприклад, ці самі пости вночі. Далі. Стосовно питання довіри і лояльності до вашого бренду, також потрібно враховувати стиль підходу до ваших постів у соціальних мережах. Наприклад, ми продаємо, грубо кажучи, інформацію. І для проєктів, які аналогічні, я раджу писати фотки більш емоційно. Просто уявіть собі, що ви переписуєтесь з якимось близьким другом. І ви реально хочете йому порадити якусь інформацію. Тому використовуйте власну думку. Пишіть з гумором, але при цьому зрозуміло. Потрібно писати просто і зрозуміло, щоб людина зрозуміла, що це не якась витримка там з інформації, з стрічки інформаційного агентства, а що ви реально хочете порадити йому саме це. Наприклад, якщо обирати між підводками, там, типу, згадали топ-10 книжок, наприклад, топ-10 антиутопів. І друга версія, там, написали підбірку. Цілий день там сперечалися редакцією, вирішили, що найкрутіша антиутопія у Орвела. А що скажете ви? І я вас запевняю, що до другого варіанту буде набагато більше коментарів, будуть репости, будуть лайки. Перший просто зачасту телеставить. Щодо коментарів і реакції на них. Я раджу відповідати, якщо ви не випустите на всіх, то реагувати хоча б на більшість коментарів до ваших постів. Якщо ви бренд, ви надаєте якісь послуги,
негативний коментар. Для підтримки вашої репутації ви маєте розібратися в конкретній ситуації, показати, що вас хвилює думка ваших користувачів і за можливості розв'язати цю проблему. Якщо ви там подаєте інформацію і ваші пости провокують якісь обговорення в соціальних мережах, не обов'язково відповідати абсолютно на кожен коментар, але потрібно слідкувати і враховувати думку ваших користувачів. Ще одне реагувати на коментарі, ми знаємо, потрібно якомога швидше. Потрібно пам'ятати про те, що СММ-ник – це людина, яка працює 24 години, 7 днів на тиждень. Ви маєте розуміти, що якщо нормальні люди працюють з 10 ранку до 18 вечора, ви не входите в цю категорію, бо коментарі з'являються переважно тоді, коли всі відпочивають. Заради того, щоб більше цінувати власний час, я рекомендую встановлювати додатки, які самі відслідковують ці коментарі. І, наприклад, для Фейсбуку це Pages Manager. Вам просто приходить повідомлення на телефон, коли з'являються якісь коментарі або особисті повідомлення до сторінки. І чим швидше ви відреагуєте, тим краще. Дуже важливою є взаємодія з підписниками в тому плані, що потрібно поставити їх в тебе, потрібно їх репостити, потрібно акцентувати увагу саме на їхній думці. Так само, якщо це твіттер, людині буде набагато приємніше і вона частіше реагуватиме в стрічці на ваш проект, якщо ви так іноді будете репостити і якісь записи стосовно вас. Обов'язково потрібно працювати з негативними відгуками і розбиратися, в чому справа. Наприклад, там ви запостили такий-то матеріал, і хтось каже, ну це туфта. З'ясуйте, чому людина це написала. Це супер! Ні, просто запитайте у людини, чому туфта. Вона вам пояснює. Ні, супер! Зазвичай, до речі, люди аргументують свою думку, і ви потім теж можете робити з цього певні висновки. Пам'ятайте про те, що помилки – це окей, помилки в підводках – це все нормально, таке теж буде. Не реагуйте на це дуже болісно, просто виправили, сказали дякую, що ви звернули на це увагу, дякую за допомогу. Тролінг – це взагалі окрема тема, він є і завжди буде, і це прекрасно. Потрібно вміти спілкуватися з такими людьми, і як мінімум вам завжди допоможуть в такій аргументованій перепалці з цією людиною ваші лояльні підписники, як максимум спробуйте зробити цю людину лояльною до вас, знову ж таки запропонувавши якісь альтернативне вирішення. Змушуйте їх аргументувати. І наостанок я хочу додати тезу головного редактора «Медузи» Галини Тимченко про те, що кожної з соцмереж вашого проєкту має бути своя мама, щоб пости у різних соцмережах не були однотипними. Тому що таким чином ви можете охопити більшу територію і зробити її лояльніше.